Добрий день, вас вітає дизайнер інтер'єру. Вігула Сергій Михайлович. На курсах для початківців-дизайнерів Вігула Сергій доступно покаже і розповість про створення інтер'єру, вміння організувати простір, створити настрій і стиль. Відштовхуючись від поставленого завдання, це той вид знань, які дозволять замовнику зробити правильний вибір, систематизувати і застосувати їх в реальному проєктуванні інтер'єрів приміщень. Отримані в ході навчання на курсах дизайнер інтер'єру від Вігула Сергія. Знання дають можливість випускнику поступово, вдосконалюючись самостійно розробляти дизайн-проекти приміщень, методичний план навчання, розділ 1. Основні категорії в дизайні: композиція, кольорознавство, матеріалознавство, перспектива, ергономіка, функціональність. Естетичність, психологія стосунків з замовником. Розділ 2. Стилістичні направлення дизайну. Розділ 3. 3D-вимір, 2D-вимір, графічне оформлення інтер'єру. Дякую за увагу. Буду радий спілкуватись на своїх курсах. З вами був дизайнер інтер'єру Вігула Сергій Михайлович. До зустрічі!